Рада вітати вас знову, мої любі третєкласники. Слідуючий урок математики з вами проведу я. Звуть мене Яна Володимирівна. Я вчитель початкових класів школи номер 29. І сьогодні ми будемо з вами працювати з такої теми. Ділення двоцифрових чисел на двоцифрове та розв'язування задач. І так, діти, девізом нашого уроку повинні стати такі слова. Міркуємо – швидко, відповідаємо – правильно, рахуємо – точно, пишемо – гарно. Тож приготуйтесь, будь ласка, до уроку. У вас повинні бути підручник, зошит, ручка, лінійка та олівець. Готові? Тож почнемо. Записали сьогодні 30 квітня, класна робота. Почнемо ми нашу класну роботу з каліграфічної хвилинки. Сьогодні будуть це числа 3 та 7. Прописали їх цілий рядочок. Так, діти, тепер завдання. Перше. Запиши всі двозначні числа. Підкресли кількість одиниць. Запиши сусідів цих чисел. Двозначних, да? Ті, які ви вже записали. Записали їхніх сусідів. Одного та другого. Давайте їх округлимо, ці числа двозначні. І останнє. Розкладемо їх на розрядні доданки. Так, діти, перевіряємо. У нас з вами вийшли числа 37 та 73. Ми підкреслили кількість десятків. В першому числі 3 десятки, в другому 7. Записали сусідів цих чисел. Сусіди числа 37, 36 і 38. Сусіди числа 73, 72 і 74. Округлили їх. В нас буде 40 та 70. Розклали на розрядні доданки. 37 дорівнює 30 плюс 7. 73 дорівнює 7 десятків, да? Плюс 3 одиниці. Молодці, діти! А зараз продовжимо працювати. Записали далі. Математичний диктант. Дайте відповіді одним числом. Тобто запишіть лише відповідь. Яке число в 7 разів менше 280? Ще раз повторюю. Яке число в 7 разів менше 280? Друге. Яке число на 7 менше 280? Яке число на 7 менше, ніж 280? Слідуючи. У скільки разів 600 більше 100? У скільки разів 600 більше 100? Слідуючи. Наскільки 600 більше 100? Наскільки 600 більше 100? Слідуючи. У скільки разів
10 менше 2 сотень. Або у скільки разів 10 менше 200. І останнє. Наскільки 10 менше 200? Наскільки 10 менше 200? Перевіряємо, діти. У нас вийшли числа 4, 273, 6, 520, 190. Всі, хто виконав, той був молодець. А зараз продовжуємо працювати. І переходимо далі до усного рахунку. І так, я вам пропоную зараз приклади, обчислити їх, так? І влучити в ціль м'ячиком, так? Ось, ми зараз там, де в нас є місце, так? Ми будемо туди зараз влучати м'ячиком, тобто кидати правильну відповідь. І так, 42 поділити на 2 дорівнює. Порахували, згадали випадки ділення двохзначного числа на однозначне. І відповідь у нас буде 21. Молодці, діти! Далі. 18 помножити на 2. Відповідь 36, ви вже порахували. Слідуючий приклад. 70 поділити на 2. Так, діти, і теж відповідь 35. 51 поділити на 3. Дорівнює. Згадали спосіб ділення на однозначне число, як ми розкладаємо на минулих уроках, ви працювали. І так, відповідь буде 17. 87 плюс 5 дорівнює. Дуже легкий приклад. 92. Молодці, діти. Слідуючий. 72 поділити на 8. Згадали табличне ділення. Відповідь – 9. 24 помножити на 3 дорівнює 72. Молодці! 84 поділити на 4. І так, відповідь – 21. 15 помножити на 3 дорівнює 45. 69 додати 7 дорівнює, теж дуже легкий приклад, дорівнює 76. Молодці, діти, ви дуже добре виконали це завдання. Але ж ми з вами повторили зараз випадки множення. Да? І табличне ділення. І ділення на однозначне число. А сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися ділити двозначні числа на двозначне число. І так, перший випадок розглянемо. Це ділення способом добору. І так, подивіться. Нам треба 51 поділити на 17. Як же ж його поділити? А я вам, діти, зараз нагадаю, щоб поділити 51 на 17, треба дібрати таке число при множенні 17 на це число, щоб у нас утворилось 51. І так, давайте спробуємо, візьмемо число 2. 17 помножити на 2 дорівнює 34. Значить, число 2 нам не підходить. Давайте спробуємо число 3. 17 помножити на 3 дорівнює 51. Число 51 підходить. Значить, 51 поділити на 17 дорівнює 3. Запам'ятайте, діти, щоб поділити 51 на 17,
потрібно дібрати таке число, яке в добутку з числом 17 дасть число 51. А слідуючий випадок ділення – це в нас буде випадок послідовного ділення. Що ж це таке? Ми, подивіться, 64 ділимо на 16. Беремо число 16 і розкладаємо на зручні множники, на які б ділилося число 64. Подивіться, діти, в нас вийшло число 8 і 2. Як ми поділимо? Ми поділимо 64 поділити на добуток чисел 8 помножити на 2. Це в нас буде число 16. Послідовно, діти, ділимо. Спочатку 64 ми ділимо на 8, а потім ми ділимо на 2. 64 поділити на 8 дорівнює 8, і 8 поділити на 2, відповіді в нас буде 4. Запам'ятайте правило. Щоб знайти частку чисел 64 і 16, треба розкласти дільник на такі два множники, на які буде ділитися ділене. Запам'ятали, діти? Молодці! А зараз я пропоную вам попрацювати самостійно і обчислити приклади на ділення. Будь ласка, починаємо. Так, діти, закінчуємо і починаємо перевіряти. І так, перші два приклади ми розв'язали способом добору. Ми підібрали 72 поділили на 18, ми підібрали число 4. Тому що при множенні 18 на 4 буде 72. Так, точно, да, так само ми розв'язали слідуючий приклад. 63 поділити на 21. Ми підібрали число 3, яке при множенні на число 21 дало нам відповідь 63. Слідуючі приклади ми розв'язали способом послідовного ділення. Подивіться, будь ласка, 56 поділити на 14. 56 ми поділили, розклали число 14 на зручні множники. 7 помножити на 2. І так, 56 поділити на 7 буде 8, 8 поділити на 2 буде 4. Останній приклад. 48 поділити на 16 дорівнює. Розклали число 16. 8 помножити на 2. І так, 48 ми поділили на 8 буде 6, а 6 поділили на 2 буде 3. І так, діти, молодці, хто виконав правильно. Далі переходимо до рівнянь. Я даю вам два рівняння. Зараз разом зі мною
ми будемо їх розв'язувати. І так, перше рівняння. Х помножити на 14 дорівнює 56. Нам треба знайти х. Х дорівнює 56 поділили на 14. Чому? Тому що, щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на другий множник. Порахували, скільки буде. Давайте обчислимо способом добору. 14 помножимо на 2 буде 28. Нам не підходить. 14 помножити на 3 буде 42. Теж не підходить. 14 помножити на 4 дорівнює 56. Так, діти, тому х у нас буде дорівнювати 4. Перевіряємо. 4 помножити на 14 дорівнює 56. Отже, 56 дорівнює 56. Значить, рівняння ми розв'язали правильно. Слідуюче рівняння, зверніть увагу, 12 помножити на х дорівнює 80 плюс 28. Спочатку нам треба обчислити суму, да? Одним числом записати. І так, 12 помножити на х дорівнює 108. Щоб знайти х, тобто другий множник, ми добуток поділимо на перший множник. Х дорівнює 108 поділити на 12. Діти, давайте зараз з вами теж способом добору підберемо таке число, яке при множенні з числом 12 дасть нам число 108. І так, давайте попробуємо. Ну, число 8 візьмемо, да? І так, 8 помножити на 12 дорівнює 96. Підходить? Ні. Значить, ми беремо 9. 9 помножити на 12 дорівнює 108. Значить, х у нас буде дорівнювати 9. Перевіряємо. 12 помножити на 9 дорівнює 80 плюс 28. І так, 12 помножити на 9 – це буде 108, та 108 дорівнює 108. Молодці, діти, ми з вами обчислили рівняння. А зараз ми трішечки відпочинемо. Я пропоную вам, ви гарно відпочили. Да, ми вже з вами на уроці працювали, обчислювали приклади, розв'язували рівняння, а тепер переходимо працювати до задач. Послухайте уважно задачу. За день від двох корів надоїли по 18 літрів молока. І ще від трьох по 17 літрів молока. Скільки літрів молока надоїли від усіх цих корів? І так, складаємо короткий запис до цієї задачі. Від двох корів невідомо, скільки надоїли, але сказано по 18 літрів. Від трьох корів теж невідомо, але сказано по 17 літрів. В задачі питається, скільки всього молока надоїли від усіх цих корів. І так, ми можемо знайти, скільки надоїли від двох корів? Звісно, можемо. Якою дією? Молодці, множення. Ми 2 помножимо на 18, і в нас буде 36 літрів надоїли від двох корів. Діти, а ми можемо зараз дізнатись, скільки надоїли від трьох корів? Звісно, так само, як і в першій дії, дією множення, ми знайдемо, скільки надоїли від трьох корів. Це буде 3 помножити на 17, буде 51 літр молока надоїли від трьох корів. А зараз ми можемо знайти, скільки всього надоїли? Звісно, діти, можемо. Всього буде 36 плюс 51 дорівнює 87 літрів. Відповідь. 87
літрів молока надоїли від усіх цих корів. Молодці, ми добре виконали це завдання. Слідуюча задача, послухайте уважно. Квіткарка склала 3 букети по 5 троянд. І 2 букети по К гвоздик. Скільки квітів квіткарка використала для букетів? Скажіть, діти, нам відомо в цій задачі, скільки квіткарка використала всього квітів для букетів? Ні, але сказано, що 3 букети по 5 троянд. Ми можемо дізнатися, скільки вона використала троянд? Звісно, можемо. Складаємо вираз. І так, скільки ж вона використала троянд у 3 букетах? 3 помножимо на 5. Друга дія. Скільки використала гвоздик у 2 букетах? Ми знайдемо. 2 помножимо на К. Це буде у нас 2 помножити на К. Використала гвоздик у 2 букетах. Тепер, діти, складаємо вираз. І так, 3 помножити на 5 – це троянди в 3 букетах. Ми додаємо гвоздики в 2 букетах, 2 помножено на К. І це буде скільки квітів вона використала всього. Пишемо відповідь. Зверніть увагу. Відповідь ми записуємо. 3 помножити на 5 плюс 2 помножити на К квітів використала квіткарка. Коли у нас є задача з буквеним виразом, ми його не обчислюємо, діти. Так, добре, молодці. Переходимо далі. І так, сьогодні я для вас приготувала дуже цікаву логічну задачку. Ви повинні допомогти мені її розв'язати. Послухайте уважно. Половина моїх грошей, та ще половина цієї половини, та ще 4 гривні – от і всі мої гроші. Скільки в мене грошей? Подумайте. Я вам ще раз прочитаю. Половина моїх грошей, та ще половина цієї половини, та ще 4 гривні – от і всі мої гроші. Скільки в мене грошей? Діти, я вам хочу допомогти. Я зобразила всі свої гроші за допомогою прямокутника. Подивіться, діти. Половина моїх грошей. Я взяла цей прямокутник і розділила на половину. А ще половина цієї половини. Я його взяла і ще раз розділила. Ось за цим малюнком, будь ласка, він вам допоможе обчислити, скільки я маю грошей. Так, діти, допомагаю вам, да? Хто вже обчислив, той молодець. А хто не обчислив, я вам допомагаю, що за малюнком маємо, що 4 цеглинки дорівнюють 3 цеглинкам, так? Половина та ще половина половини. Та ще плюс 4 гривні. Тоді одній цеглинці відповідають 4 гривні. Подивіться, діти, скільки в нас частинок? 4. І кожна по 4 гривні. То усі гроші – це 4 цеглинки. Значить, ми можемо 4 помножити на 4, або 4 додати 4, ще додати 4, і додати 4 буде 16 гривень. Тож, діти, я маю 16 гривень. Так, переходимо далі. Попрацюємо зараз з геометричним матеріалом. Для цього вам потрібно буде лінійка і олівець. І так, завдання. Накресли прямокутник зі сторонами 5 см і 3 см. Та накресли квадрат
периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Давайте, діти, швиденько розберемо цю задачу. І так, у мене є сторона А прямокутника дорівнює 3 см, друга сторона дорівнює 5 сторона Б. Нам треба знайти периметр прямокутника. Але нам сказано, що периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Тобто периметр прямокутника дорівнює А плюс Б і множимо на 2, тому що сторони прямокутника вони протилежні та рівні. Знаходимо периметр квадрата. 3 плюс 5 та множимо на 2 дорівнює. 8 помножити на 2 дорівнює 16 сантиметрів. Периметр квадрата, так? Такий же ж самий, бо він як і периметр прямокутника. Тепер ми з вами знайдемо, чому дорівнює одна сторона. Так як ми знаємо, що в квадрата всі сторони рівні і їх 4, то ми 16 поділимо на 4. І одна сторона квадрата буде дорівнювати 4 сантиметри. Подивіться, будь ласка, я накреслила вам прямокутник і квадрат. Прямокутник зі сторонами 3 сантиметри і 5, а квадрат у нас вийшов зі стороною 4 сантиметри. Так, діти, молодці. А зараз я для вас приготувала ребуси, да, які вам допоможуть трішечки відпочити. І так, подивіться на малюнках, що ви бачите. Давайте здогадаємося, що ж це таке. І так, ми бачимо з вами на малюнку дріт. Це четверта буква, да? Її треба замінити на букву Б. І у нас виходить з вами що? Дріб. Молодці. Слідуючи, подивіться, ми бачимо цирк плюс руль. Але ми від слова руль забираємо першу букву і отримуємо циркуль. Слово циркуль. Молодці, діти! І так, я хотіла вас запитати. Сьогодні на уроці, що вам найбільше сподобалося? У кожного будуть свої відповіді. Тому що хтось любить розв'язувати задачі або рівняння, хтось обчислювати приклади, а хтось розгадувати ребуси, а хтось любить працювати з геометричним матеріалом. Що запам'яталося, діти, вам сьогодні на уроці? Я думаю, кожен з вас повинен запам'ятати правила ділення двозначних чисел на двозначне. А скажіть мені, будь ласка, хто з вас вважає, що працював на уроці дуже гарно? Мені здається, ви всі молодці і всі дуже гарно працювали. І наш урок я хочу закінчити словами. Збіг урок наш, як коротка мить. Дуже швидко час біжить. Та попереду у нас багато кроків, багато веселих, цікавих уроків. Тож дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей!